Шосткинський казенний завод «Зірка» – найстаріше в Україні державне підприємство військово-промислового комплексу. З 1771 року тут виробляли порох і заряди для стрілецької та мисливської зброї, а головне – для потреб військової артилерії. Щонайменше останніх 10 років підприємство занепадає. Немає замовлень, немає зарплати. У колективі, де працювало свого часу 12 тисяч оборонників, нині залишилось ледь 500 спеціалістів. Численні пікети, мітинги, перекривання доріг, звернення до посадовців і депутатів. Колектив щосили намагається зберегти свій завод. Наша команда вже понад 4 роки бореться за те, щоб завод «Зірка» все ж таки залишився. В тому році, 2021-му, була ювілійна дата. Пороховому заводу «Зірка» виповнилось 250 років. Ми надіслали листа президенту Верховної Ради, Кабміну, директору «Укроборонпрому», міському голові. З вимогами к ювілійній даті все ж таки виплатити заборгованість по заробітній платі. Борг складається приблизно під десь 100 мільйонів гривень. Місцеві активісти та робітники заводу «Зірка» запевняють, що обладнання їх заводу розкрадають, а устаткування здають на металобрухт. Натомість пояснень колективу ніхто не дає. Ми, команда шостинська, неодноразово приходили на сесію, постійно подіймаємо це питання, говоримо це нашим депутатам місцевим, але реакції поки що. Ударівці «Шостки» запевняють, що на підприємстві необхідно провести інвентаризацію і бухгалтерський аудит. Крім того, шосткинська «Зірка» може будь-якої миті стати епіцентром масштабної екологічної катастрофи. В нашому заводі більше ніж 300 тонн є наявності сірна кислота. У нас знаходиться в таких ємкостях, які можуть прорвати щодня. Якщо ця кислота піде у ґрунт, у підземні води, у річку Шостку, яка йде потім у Десну і так далі по всій країні, це буде катастрофа масштабна. Народний депутат України восьмого скликання Олександр Сугоняко сприймає напружену і невизначену ситуацію із шосткинською «Зіркою» як особисту, адже народився у Шостці. За його словами, проблеми заводу виникли не вчора, але наполягає. Одне з головних містоутворюючих підприємств «Шостки» потребує сьогодні значних зусиль, зокрема й втручання центральних органів влади. Треба, щоб державна влада і президент, як головнокомандуючий, дав відповідні доручення Міністерству оборони і «Укроборонпрому», щоб вони поставили, скажімо, ефективних, дієвих менеджерів на це підприємство і визначили його подальшу долю. «Зірка» – це 760 гектарів, це величезне, це місто в місті. Зрозуміло, що, може, все і не буде відновлено, але те, що має бути демонтовано, воно ж повинно демонтуватися і кошти йти не в приватні кишені, а в державну кишеню або в комунальну. Олександр Сугоняко вважає, що місцева влада «Шостки» має рішучіше втрутитись у проблему збереження «Зірки». Дуже слабка реакція місцевої влади. Отут я як юрист вже можу сказати, що в повноваженнях і в компетенції міської ради є всі повноваження для того, щоб відповідним чином реагувати на те, що відбувається на «Зірці». Партійці «Удару» Віталія Кличка переконані, що проблеми заводу потребують швидкого реагування як з боку місцевої влади, так і з боку керівництва Верховної Ради України та «Укроборонпрому». Акцентують, слід негайно знайти спосіб виплати боргів по зарплаті, а головне – зберегти завод та відновити його роботу. Хочемо звернутися ще раз Сумської обласної ради, губернатор Сумської області, з проханням від колектива заводу «Зірка» все ж таки відреагувати на це гостре питання і допомогти людям відновити цю справедливість. Ми дуже на це сподіваємось. Тетяна Полозова, Андрій Чешенко, АТВ.